Тож, наскільки ще можуть зрости ціни на українських АЗС і від чого це залежить, розпитаємо далі Володимира Омельченко, директора енергетичних програм Центру Розумкова. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас також. Пане Володимире, от власне приблизно на 1-2 гривні зросла вартість палива за останній тиждень. Який період часу ми ще будемо спостерігати тенденцію на підняття ціни? Як ви вважаєте? Ну, насправді, за останні 4 дні, якщо брати в середньому, то зросли ціни на бензин на 40 копійок приблизно, а на дизпаливо на 45 копійок. І це, безумовно, пов'язано з тим, що вже закінчуються ті запаси старі, які, ну, значить, коли були паливо завезено по старим правилам, коли існував менший акциз, не було ПДВ, тому, безумовно, чим менше стає цих запасів, тим підвищується ціна, оскільки нові, так сказати, акцизи, вони вищі, крім того, відмінено ПДВ. Ну, крім того, негативний чинник діє такий, як підвищення цін на нафту сорту Brent на світових ринках до 86 доларів за барель. А ви знаєте, що в основному Україна зараз купує, ну, практично в основному, а 100% нафтопродукти за імпортом – це на європейському ринку. Тому тут є пряма залежність. Ну, подивимося, скільки будуть зрости ціни. Я думаю, що вони будуть потихеньку зростати. Але багато чого буде залежати від того, наскільки будуть ціни на світових ринках, це по-перше. І по-друге, я думаю, що все ж таки ціни будуть обмежені в першу чергу платоспроможним попитом. Оскільки компанії, трейдери, вони діють по моделі максимізації прибутку. Тобто вони не можуть підвищувати ціни до того рівня, коли, наприклад, різко впаде рівень продажів пального, оскільки вони після цього будуть отримувати не такий прибуток чи навіть збитки, як їм би хотілося. Тому саме підвищення цін, воно обмежується не тільки ринковою кон'юнктурою, а також достатньо низьким платоспроможним попитом населення. Тому я думаю, що цей фактор теж буде потужно впливати, і ціни не будуть так уж різко зростати, як деякі експерти кажуть. Ну, можуть вони ще зростуть в цьому місяці десь, ну, можливо, там на 1,5, максимум 2 гривні. Ну, а от ви, як вважаєте, економічно обґрунтована вартість палива, якою вона може бути максимальна, от, ну, враховуючи те, от, як наші люди зможуть платити? Ну, ви знаєте, що ми ж не живемо в плановій економіці, коли там в госплані, держплані, там, значить, рахували витрати всі там і економічно обґрунтовані ціни. Ми живемо все ж таки в ринковій економіці, особливо це стосується паливного ринку. Ну, я думаю, що зараз трейдери намацують ту ціну, вище якого може відбутися обвал обсягів продажів, і це їм не вигідно, тому що вони будуть втрачати. Ну, як я вже сказав, що скоріше за все на бензин це така максимальна ціна, за якою вже може послідувати провал обсягів споживання. Це, мабуть, в районі на бензин це в районі 54-55 гривень. І на дизпаливо це десь в районі там 52-53 гривень за літр. Пане Володимире, пам'ятаєте 30 червня, коли всі очікували, що з 1 липня уряд повертає і акцизи ПДВ на паливо, і знову були от черги, знову був ажіотаж на заправках. Всі думали, що з 1 червня ціни просто будуть космічні. А як вважаєте, завдяки чому вдалося стримати різкий стрибок цін на паливо? Ну, тут було два фактори. Перший фактор – це насамперед стосувався того, що були ще запаси старі у компанії, які завезли бензин і дизпаливо за старими умовами, тобто за старими акцизами і без ПДВ.
Це перший фактор. І другий фактор, який я теж назвав вже, це що стримує дуже сильно зростання цін, це платоспроможний попит споживачів нафтопродуктів. І, безумовно, компаніям невигідно встановлювати таку високу ціну, щоб у них відбувся провал обсягів продаж. Тому вони шукають і намацують, верніше, тут точку оптимальну, вище якої вони не можуть підвищувати ціни, оскільки піде різке зниження продажів, і тому вони будуть втрачати обсяги реалізації і відповідно прибутки. А жнива сезонно впливають на вартість палива? Ну, ви знаєте, що паливо, пальне завжди залежало від сезону. Да? Наприклад, найбільші ціни спостерігалися саме в період жнив і в період весняних польових робіт в аграрному секторі. Це природньо. А, наприклад, в зимовий період, як правило, коли так сказати, зменшується попит, немає роботи в аграрному секторі, тоді ціни стабілізуються. А як ви вважаєте, наскільки доцільно було взагалі повертати зараз довоєнний акциз на паливо і ПДВ? Ну, я думаю, що в цьому була певна доцільність, оскільки ви знаєте, що у нас наш бюджет має великі проблеми. По суті, Україна десь на 30-40% існує і отримує наші люди, працівники на 30-40% отримують зарплатню за рахунок допомоги і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу. Тому я думаю, що це було доцільно, безумовно, тому що так сказати, наповнення бюджету теж це означає і необхідність витрат на в першу чергу на Збройні Сили України і на підготовку до зими. Це теж потрібно робити. Ну і безумовно, в умовах війни тут люди мають орієнтуватися на такі ціни, які є, і оптимізувати свої поїздки. Тобто, якщо потрібно, то слід їх зменшувати кількість, щоб менше витрачати пального. Можливо, ви володієте інформацією, скільки от бюджет недоотримав через відсутність акцизу? Ну, це точну цифру я зараз вам не скажу, але я думаю, що це більше сотні мільярдів гривень. Це точно. А як ви вважаєте, зростання палива запустить оцю ланцюгову реакцію і потягне за собою зростання і на продуктів, і всього іншого? Ну, я думаю, ні. Я думаю, ні. Чому? Тому що, по-перше, зростання палива в ціні тих же продуктів, воно складає менше 1%, а як правило, це від 0,2 до 0,5%. Тому я думаю, що такого різкого стрибка цін на продукти харчування, наприклад, не відбудеться. Хоча деяка кореляція, безумовно, вона буде помітна. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую. Гарного вам дня.